Доброго вечора. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Нагадаю, що з 19 до 23 травня на Черкащині відбувався фестиваль телевізійних і радіоробіт «Кобзар єднає Україну». Про перебіг фестивалю ми вам розповідали у попередніх випусках програми. Сьогодні ж маємо нагоду поспілкуватися з членами журі. А це Олександр Савенко, голова телевізійного журі фестивалю «Кобзар єднає Україну», заслужений журналіст України. Микола Ляпаненко, член телевізійного журі фестивалю, заслужений журналіст України. І Віктор Бойко, член радіожурі, заслужений журналіст України. Рада вас бачити. Заслужені у вас позбиралися. Доброго здоров'я. Перш ніж ми будемо обговорювати кухню фестивальну, роботи, які вам сподобались, які, можливо, навпаки, не сподобались, я все ж таки пропоную якось ввести глядачів в курс справи і поговорити трошки про атмосферу і про те, чому фестиваль, як це не дивно, вже втретє збирає на Черкащині своїх прихильників і, знаєте, от організовувався як такий одноразовий захід, а став традиційним. Що думаєте з цього приводу? По-іншому воно не повинно бути, тому що ми справді на черкаській землі вкотре усвідомлюємо, хто ми, чиїх батьків ми діти. І це навіть говорить і сама назва фестивалю «Кобзар єднає Україну». І, скажімо так, що фестиваль – це свято професійне. Зібрались професіонали такої своєрідної галузі, над якою зараз дуже багато роботи, над якою багато і непотрібного крику часом. От, і люди показують те, чим живуть колективи наших областей, чим живе вся наша Україна. І якраз саме, переглядаючи твори, прослуховуючи радіопрограми, ми бачимо і відчуваємо, чим живе Україна. Ну, а дух панує високий український дух. Я особисто щасливий, що мені доводиться не вперше брати, хоча в якості члена журі це вдруге, але завжди для мене приїзд на правий берег – це до певної міри свято моєї душі. Ну і взяти участь у святі, і в конкурсі професійному, який відбувається. І в цьому плані, вже забігаючи наперед, все-таки треба подякувати людям, організаторам за те, що назва така має високе таке звучання. От все-таки хтось має об'єднати Україну. Кобзар – це саме той, це пастор нашої нації, який, скажімо, світить дорогу, куди нам іти. Він критикує нас, і що надзвичайно страшно, ми це почули і в програмах деяких, що дуже страшно те, що деякі надзвичайно критичні, надзвичайно суворі слова Тараса Григоровича, надзвичайно актуальні сьогодні. Оце таке двояке почуття, скажімо, у мене, як і учасника, ну і як члена журі. Пан Микола не дарма сказав, що для нього приїзд на правий берег, тому що він з Полтави. Я з Києва, а Віктор із Житомира. Ну, я й без претензій, тому що… Ні, просто, щоб люди, вони ж не знають, чому приїзд на правий берег. Але ви знаєте, я хочу підхопити думку свого друга і колеги. В кількох програмах було сказано про те, що… І це стало, розумієте, для нас не те, щоб якимось откровенням. Люди сказали, що Кобзар настільки актуальний сьогодні, що навіть це аж застрашує, що це погано, що він сьогодні такий актуальний. Чому? Тому що, ну давайте згадаємо, як Тарас писав: «Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять». Люди бачать, що щось відбувається в нашій країні сьогодні таке, що це Тарас Григорович писав не про ті часи, коли він жив, а про сьогодні. Ось у чому його велич, ось у чому його пророцтво. І ви розумієте, коли в одній програмі, в іншій програмі, а програми абсолютно різноманітні, і коли ця думка стала однією з центральних, от тоді і ми призадумалися.
Ми з паном Миколою минулого року теж працювали у складі журі. Правда, я тоді був рядовим членом, сьогодні голова журі, але це не має принципового значення, просто я буду підписуватися в протоколі, а от Микола не буде. Ви знаєте, відмінність між нинішнім фестивалем і тим, і нас це до певної міри якось так насторожило. Особливо це стосується тих програм, які проходили по номінації війни на Сході, волонтерів, бійців. Дуже важко було минулого року, от я був у вас тоді в студії, казав, що я сидів тоді і плакав там. Сьогодні таких програм... Стало ще більше? Ні. Ви знаєте, сьогодні таких програм, які б витискували сльозу, вони були. Але не довели нас до того стану, коли в тебе ця сльоза йде по щоках. Ви знаєте, коли ми поділилися вже потім увечері своїми цими враженнями із колегами, знаєте, до якого висновку прийшли? Що, мабуть, уже суспільство за цей рік, воно змінилося. І, на жаль, ми вже звикли до цієї війни. На жаль, ми вже звикли до того, що похорони сьогодні наших героїв, які відбуваються кожного дня, вони вже не так чіпляють нашу душу. Та й потім, кажуть же, що не було там Друга світова війна, була, а от Великої Вітчизняної не було. То там та війна, яка прокотилася в 41-му до 44-му року, вона тривала скільки? Вона була 4 роки, а сьогодні вже 3. Ну, правда, її сором'язливо в нас називають то війна, то АТО, скажімо, там на Захід ми говоримо, що це операція, всередині ми говоримо про те, що це війна. І сьогодні, от коли хлопчики 18-19 років, вони сидять і вони читають Тараса, декламують так, як ми оце, ну ми професіонали, ми журналісти, а ці хлопчики, розумієте, і зрозуміло, що Тарас їм там потрібен. Як говорили деякі учасники передач, от найсвятіша книга на Україні – це що? Це Кобзар і Біблія. І вже це одне говорить про те, яке значення цього фестивалю. От в нашій системі колишнього там це було державне телебачення, сьогодні це суспільне телебачення. Таких фестивалів тільки два. І ви знаєте, я от директор там київської філії, я постійно захоплювався вами, черкащанами, тому що в такий час, коли грошей не вистачає ні на що. І знову одважитися, втретє підряд, одважитися на те, щоб з таким блиском провести цей фестиваль, ну, вам треба просто вклонитися до ніг. А те, що, скажімо, з якими почуттями, та на землю Тараса, де закопаний його пуп, завжди приїжджаєш із якимсь таким хвилюванням і внутрішнім щемом. І кожен із нас, ну скільки разів ми були там і в Суботові, і в Чигирині, і у Каневі, але кожного разу сюди приїжджаєш, ну як насправді на святу і священну для кожного українського серця землю. Таким чином, спасибі вам, черкащанам, що ви такі відважні, пам'ятливі, і у вас глибока пам'ять серця. Дякую вам за ці слова, пане Вікторе. Хочу і вас теж долучити до розмови. Ви знаєте, я теж приїжджаю на цю землю з великим хвилюванням, хоча я вже тут дуже давно. Можна сказати, що це вже моя друга батьківщина, тому що моя дружина родом з Шполянського району, село Сигнаївка. Там є таке село. От, і я часто там бував, але це до фестивалю ніяк не, можливо, не стосується. От, ну, Тарас сьогодні для нас дійсно це той поводир, от, той світоч, який дає нам надію, що ми об'єднаємося і що ми захистимо і створимо дуже гарну, потужну державу, над якою ми сьогодні
як сказати, і працюємо, і захищаємо, от, і думаємо, яким чином все це, щоб це завершилося дуже красиво. Тому, звичайно, що сьогодні на фестивалі, ну, як вам сказати, не можна сказати, що нема таких програм. Я щось з вами не дуже згодний, шановний, що там не було сльози. От я пригадую, у нас було 30... Ми говоримо про телебачення. У мене радіо, так, 35 радіопрограм. Ну, чогось менше. Я знаю, що на телебаченні біля 60... Майже 70. Майже 70. От, наприклад, я хочу звернути на таку програму, яка завоювала гран-при. Це Вінницька регіональна дирекція «Вінтера». От, автор Зоя Тищенко і звукорежисер Тетяна Левченко. Я вам скажу, що тут, як би сказати, сповід матері. От, мати розповідає про свого сина, який загинув в АТО. Але наскільки це щемно, наскільки це розкрито цю тему, тему патріотизму, відданості батьківщині, що дійсно всі члени журі заплакали. Розумієте, наскільки це хвилююче. Мати до останнього говорила з сином по телефону. Він вже, як сказати, за півгодини до того, як мав загинути, з мамою поговорив, і його не стало. Розумієте, яка це щемна історія. І, звичайно, таких історій дуже багато. От, ну, якщо я не можу, я не можу. Їх було просто от минулого року таких от передач більш емоційних, їх було більше. Я ж не кажу, що їх не було. Вони були. Я хочу, але більше їх було минулого року, ніж зараз. Ну, якщо говорити про радіо, ну, деякий схематизм. Тобто, ну, от журналіст робить вступ, потім якісь там, як би сказати, монологи один за другим. Ну, як ми, тобто за певним шаблоном шаблонні, частина програми шаблонні, створені, так? Шаблонні програми, і вони, звичайно, схожі одна на одну. От, очевидно, чи автори не, як сказати, недостатньо попрацювали, чи не зрозуміли. От, таких робіт десь, ну, можливо, третина, ну, відверто слабких. То треба задуматися. І мені здається, що треба задуматись над тим, яким чином відбирати ці роботи. Не так, якби експромтом робити їх, а коли ми вже представляємо на цей майданчик фестивальний, де відбувається змагання творчості, а не просто якби якийсь формалізм, розумієте, то тоді треба думати, яким чином, щоб цей журналіст попрацював так, щоб це було дійсно зразком. Високий рівень, так? Та, і щоб піднімати планку журналістської роботи. Вищий рівень, звичайно. Бо це ж дуже відповідальний фестиваль. Ви дивіться, 3 роки підряд. От, це не просто, особливо для керівництва, для керівника Михайла Михайловича, вашого шановного. Це просто одважить. От, це велика відвага у цей складний кризовий час організовувати такі фестивалі. От, і я думаю, що цей фестиваль буде, тому що от тут вже чимало зроблено. Тут відбуваються такі, я б сказав, творчі дискусії. Це дуже добре, коли от, і члени журі, і самі журналісти, коли от, вони ж дивляться чи слухають, і між собою там, як би сказати, щось відточується майстерність. Відбуваються дискусії, в результаті яких створюється якась нова якість, нова телевізійна, радіо якість. От, тому я думаю, що це дуже перспективний фестиваль, і я щось переконаний, що він буде вічно, цей фестиваль. Я з вами погоджуюсь, але треба, мабуть, зосередитись на тому, що важко не тільки журналістам, ті, які пишуть, але важко і організувати. І хочу заперечити, Олександр Миколаївич, що ви там сказали про гроші, що якби гроші, справа не тільки в грошах. Ну, що для того, щоб організувати фестиваль, це зрозуміло, що потрібні кошти. От, але перш за все, ну, перш за все, потрібно, щоб було в душі і в серці, і те, і розуміння того, що ми робимо. У нас в українців ще є така риса заговорювати будь-яку тему. От, ми багато говоримо, але не робимо того, що треба робити. І от десь так другим планом в творах
проглядається справді одна глобальна тема, але ми її так трошки, ну, скажімо так, з одного боку є синдром звикання, ніби, ну, йде війна, ну, загинули, ну, там таке. І йде, скажімо, ну, зрозуміло, що і журналісти якось, скажімо, мали б підвищувати свою майстерність. Одне діло сказати, назвати подіючий факт, і все. І оце проглядалося. Сьогодні про це треба говорити відверто, тому що фестиваль відбувся, і нам треба оглянутись, подивитись, як іти далі, скажімо, в плані. І організації. В плані організації, мені здається, тут все нормально, рівень високий. І ми черговий раз дійсно дякуємо черкащанам. А в плані загальної творчості, то і засоби зображення на тому ж телебачення з Ютуба ви збирували. І ми у багатьох роботах просліджуємо один і той же Оринки, братиський. І вони, в одному плані, вони, як сказати, до діла і до лиця, в іншому плані зовсім не гармонують. І ще з'явився такий, я розумію, що це, мабуть, атмосфера в державі така, що з'явився таких, ну, це жанр чи не жанр, чи манера ведучих рапортувати. Ми комусь, як то першокласники біля дошки читає фіші, і от манера читання, про що то, ну, типу, тринди-бринди, кожі з маком, добрий день. І в такому стилі. Тобто інколи складається так, навіть враження, що ведучий чи журналіст не надто замислюється над тим, про що ні, говорить. Я думаю, це не інколи. Це тенденція. Ви от після цього, прошу, зверніть увагу навіть на своєму телебаченні. На українське радіо і телебачення, яке в щоденному побуті, чомусь оцей стиль. І коли людина, важлива тема, а він оце тринди-бринди кожі з маком говорить, якось мороз пошкір йде від нерозуміння, що людина не розуміє, про що говорить. Але навпаки, коли людина заговорила нормальною мовою, як казав великий Макаренко у фразі «Підійди до мене, є 18 відтінків», можна сказати по-різному, от, і зрозуміти одну єдину фразу, то тоді справді перехоплює дух. У мене особисто, як у слухача, кілька разів перехоплювало дух, у програмах Волинської телекомпанії, Волинської філії. Скажімо так, а в Лузі Червона Калина, Вінницька компанія. Там теж людина говорить і в темі, і, скажімо, і емоційно, і змістовно, і, скажімо, режисерськи, все працює на ідеї. І тоді не один раз перехоплює духи, справді течуть сльози в нормальних людей. А коли оце ця багата тріскотні, і це страшно в журналістиці, що відбувається, як горохом по стіні, відбувається знецінювання того, про що ми говоримо. А найголовніша, найважливіша тема, дійсно, була тема війни і миру, яка у нас на сході держави, і це звучало у всіх, це позитивно, але це, скажімо, як недолік, я так бачу, що, мабуть, те, що ми якось так і буденно і, скажімо, ну, заговорили цю тему. Я згоден з вами, Микола Івановичу, що тема війни і миру тут звучала, але ще чимало є робіти, присвячених самому життю Кобзаря. Я, власне, хотіла пояснити трошечки нашим глядачам і теле, і радіослухачам, що Кобзар об'єднує Україну, але постать Шевченка – це, вона дійсно ключова в цьому фестивалі, але роботи представлялись в різних номінаціях. От так. Ми говорили і про війну, але є і краєзнавча тематика. Є роботи просто найбільш болючі, розумієте? Так. Можливо, ми з цього і почали, але ви абсолютно справедливо нашу розмову переводите в іншу стезю. Я ніяк не хочу, щоб у глядачів і радіослухачів склалося враження про те, що тільки про війну говорилося в цих передачах. Звичайно, що ні. Говорили і про традиції, говорили про розвиток, яким, от скажімо, ну, доволі таки несподівано була робота телеканалу «Культура»,
де вони, це студенти театрального Київського університету, інституту, я вже запутався, вони чи університети, чи інститути, вони екранізували Катерину. Розумієте, це новий абсолютно погляд. І от хлопчики і дівчатка, вони говорили невіршованою мовою. Але це ми спершу самі так навіть розгубилися, дивимося, а що це? Але настільки якісні зйомки, настільки діти вкладали свою душу туди. Телевізійна програма виглядала в тому, що її просто це, от, скажімо, це, мабуть, була якась там студентська робота, яку на початку сказали там про Шевченка, що таке Катерина, як вона створювалася, про що воно йшлося. А тоді пішло оце кіно. І коли знову з'явився журналіст, уже в кінці, розумієте, думаю, ну навіщо ти, не треба було тобі тут з'являтися, просто-напросто. Або, скажімо, та от вінницька робота, про яку говорив Микола Іванович. Раніше, знаєте, нас кляли за те, що українське телебачення, воно там шароварне, там таке-сяке, там хориланки, ці співають там художню самодіяльність. Тут малесенька робота, здається, там 11 чи 12 хвилин, і починається з того, що українська піч, і з цієї печі виймають хліб. Сільський хліб, спечений у печі. І потім жінка розповідає, що це за хліб. І от вона, як вона виходить, як наші предки, як вона починає розмовляти з небом, як вона розмовляє з землею, як вона розмовляє із полем, як ніби вона його, ну, заворожує це. Потім виходить цей самий хорланка, і ти бачиш, що цей хорланка, він абсолютно, ми вже за цим скучили. У нас же сьогодні ті якісь там щось. Давайте поженимося, давайте якісь там робити якісь тут дурні конкурси. Міняю жінку. Да. Сьогодні українське телебачення перетворилося за великим рахунком, ну, на який жах. Це або примікативний кінотеатр, де фільми там третьосортне мило якесь там іде. Добре ж, хоч російського зараз уже, так би мовити, немає. Але російське мило у нас сьогодні заповнюється турецьким милом, бразильським миром, румунським і так далі. Ну, давайте поміняли шило на мило. А тут, от я як керівник каналу, із цих 70 переглянутих робіт, повірте, що це дуже важко було, скажімо, от на своїх робочих місцях, там, де ми працюємо, ми з такою напруженістю, як тут не працювали, то принаймні десь програм 40 я точно заберу. Там був і конфлікт інтересів. От, скажімо, скажіть, куди заберу роботу? На, ну, заберу на центральний канал. От, скажімо, центральний канал – це регіональний канал київський, так? Ну, а то ви подумаєте, центральний канал – це щось таке? Ні, центральний канал, нас, він регіональний, київський. Я думаю, що більшість робіт покажуть у всіх філіях, і глядачі із задоволенням зможуть переглянути, і самі журналісти, тому що завжди цікаво подивитись, порівняти якісь для себе, винести уроки з того, що ти побачив. Ну, от скажімо, як ми підійшли до творчості і життя Тараса Григоровича Шевченка. На моєму каналі є програма, яка називається «Гетьманська кухня». І от ми про Тараса Григоровича розповідали через його улюблену страву. Виявляється, що це був пісний борщ із сушеними карасями. Я думаю, що сьогодні далеко не кожна господарка може сказати, що таке сушений карась. Ми самі шукали цей рецепт, ми його знайшли. І карасі важко знайти. Ну, карасі то ще є. І ще є. Але ж справа в тому, що тут же завдання полягало не в тому, щоб показати, просто сказати, що Тарас от робив, він, скажімо, про цей борщ, він 8 разів писав у своїх творах. В щоденнику писав, писав в «Близнецах», в «Княжні». Розумієте? Писав в листах дуже багато. Тобто це ще треба було цю тематику дослідити? Але ми там розповіли про те розповіли. І про його творчість. Показували багато його картин. Себто завдання було не в тому, щоб показати, от пісний борщ, да, Тараса Григоровича Шевченка, давайте ми таки його зваримо. Ну це зробили 20-30 хвилин, ну нічого особливого. Там вийшов як детектив такий. Розумієте? І якщо розповідати оце таким чином, отоді глядач, він буде чекати того. І це, скажімо, саме ця от тема, як ми показали про пісний борщ із сушеними карасями, потім мені підказало хід, ми таким же чином розповіли про полтавську шпундру, яка була
описана у Енеїді Івана Петровича Котляревського. І, скажімо, там ми знову почали розповідати про ці от традиційні українські страви, ну, і так далі. Сам Миколаївський почали аналізувати, і справді той канал, який ви чуєте, справді найкращий, тому що є закони психології творчості. Кожна людина, яка творить, вона думає, що вона творить найкраще. І я вам вірю. Ваш пин не вдався, тому що я так не думаю. Хоча мій канал дуже хороший. Я вам вірю. Але зараз я хотів би дякую за те, що ви почали аналізувати, і, скажімо, з точки зору професійної. Я думаю, що і керівництво Держтелераді, і навіть керівництво держави треба було звернути на наш фестиваль. Ось в якому плані, мені думається. Тому що не всі, я добре знаю всіх колег в областях, але не всі компанії в творчому плані виступили рівно. Скажімо так, я завжди, як колега, коли бачу, скажімо, волинські програми, я вже боюсь. А чого боюсь? По-хорошому боюсь. Бо це конкурент. Або вінничани, чи полтавчани, чи Херсон. Це вже Житомир. Да. Але так не так уже й багато. Скажімо, Черкаси, от, ну, вибачте, ми хвалимо не то, що ми там сидимо у вашій студії. Але... А Черкаси, яку да. абсолютно зробили от, геніальну передачу, як вона називалась, про муху? Да, да. Про собаку. Да. Це дивовижно. Муха на перехрещі. Там в цьому якраз полягає майстерність і режисера, і автора, і сценариста, щоб показати. Тому що, скажімо, за законами фізики крик відлунює, і ця криклива дія породжує крикливу протидію. А коли ми торкаємося в творчості вічного, от, це запам'ятовується, це тримає, і це справді наштовхує на багато думок. Так от я хочу, щоб і керівників нашої держави наштовхнуло на думку, а як бути ж із... скажімо, постановкою телебачення. Скажімо, ми вже досягли великих успіхів у створенні суспільного телебачення, але давайте задамо собі питання і скажемо, а що це? А для чого це? А для чого це? Вони не читають наш обзоря. Да, якщо читають, зразу, то тільки цитуючи їх у промовах. Да, і тільки чуємо крик, от є суспільне, а може нам задуматися і над досвідом тих же поляків, які теж пройшли, подивились багато, чому потім все ж таки, я думаю, що якщо ми, телевізійники, живемо на кошти своїх людей та податки, то ми повинні все-таки служити громаді. От, і якусь користь приносити, і спонукати, як один з діячів писав, не буду казати, до вибору засобів для поступального руху вперед. Чого? Для чого ці програми? Для чого ці програми? От, щоб ми не кричали, скажімо, що ми патріоти, а ставали ними, щоб ми виховували. І дуже приємно, що в наших програмах тут у багатьох і учасниками були зовсім маленькі діти. І як і діти, особливо мене зворушило те, що діти в одній з програм, діти багатьох країн світу читають Кобзаря. Дивіться, я перепрошую. Від Японії до Мексики. Шановні, ми з вами не лише, як би сказати, пізнаємо один одного через ці програми, а пізнаємо саму оцю Черкащину. Ми ж побували, дивіться, в колективах, спілкувалися з творчими людьми, з господарниками. Ми до Тараса, зрештою. Ми йдемо до Тараса. От. І от те, що ми тут почули, побачили, що засвоїли, от, воно, очевидно, стане, як би сказати, поштовхом для того, що ми привеземо якісь нові ідеї, от, і будемо діяти краще. Тому що сьогодні дійсно, ну, є таке поняття планшетне мислення. Ми вже у цей планшет вставилися і отак ходимо. Ну, може, не всі, нічого, от, навкруги, так? Не бачачи ні наліво, ні направо. І нам важко але спілкуватися. А життя ж воно не в планшеті, от, і не в Гуглі, як ото казали, знаєте,
анекдот, кажуть, бабусю, дід до баби каже, бабу, подивися, чи ми в Google, чи ми сьогодні свиням давали, чи ні, розумієте? От, тому не треба перебільшувати значення оцього, як би сказати, оцеї електронної гарячки, чи як його, от, тому що треба дивитися, що ж відбувається. От, і мені здається, що на Черкащині є тут, як казати, суспільна вже ця модель. От, там ви сказали, що влада, ну, з владою не треба там, як сказати, ну, обніматись, цілуватись, але треба придивлятись до влади, як вона працює, що вона робить, от, куди вона йде. От, і ми про це треба говорити. Але якщо про це говорити, то треба про це говорити глибоко і змістовно. Я знаю, що є зразок того, як треба працювати от, в Черкаській регіональній студії. І, от, і приклад показує Михайло Михайлович. От. Ми знаємо, що куди б він не приїхав, що б він не робив, його знають люди, його знають повсюди. От. І навіть от, у нас є така, у вас є така програма, називається «Свашечки». «Свашечки» – це такий гурт, так? Так. От, то ці «Свашечки», от, бідові «Свашечки», сказали, що позвонили, зателефонували мені і сказали, ми від Михайла Михайловича, і він просить вас, щоб ви переписали нам там, бо в нас був фестиваль, от, присвячений Івану Сльоті. До речі, Іван Сльота – це ж звідси, ви знаєте, знаю. Відомий співак, композитор, поет. От. І от, як би сказати, тут таке є в нас єднання. От. Тому, звичайно, що громадське, суспільне, от, як його не називай, але воно має відображати те, що відбувається, а не просто, як би сказати, загнати схеми. Схеми, схематичне телебачення. Ну, як сказати, Європа, ми хочемо мати телебачення і радіо таке, як в Європі. Але воно, ж, воно не цікаве. Але ж воно, розумієте, кожна країна має своє обличчя, має свою натуру. І воно має бути українське. От, але воно дійсно має бути носити давайте ті стандарти. Давайте про фестиваль, а не про європейське телебачення. Я підтримую ви знаєте, цю думку. Дивіться, ще повертаюсь до фестивалю. От, якщо повертатись до фестивалю, то, скажімо, ну, Тарас Григорович, ну, як би сказати, ми завжди, ну, наштовхуємось на те, що можемо зустрітись із схемою. Схема завжди, вона, ну, це вже не творчість, це вже так, щось награне, щось вже таке, як кажуть, щось, оця дорога, щось, по якій йдеш, і ні сюди, ні туди. От, ну, а в цих роботах, в деяких роботах, скажімо, навіть, ось я дивлюся, ну, не хочу вже ж обминути і нашу роботу, яка називається «Любов Господня, благодать». От, тут авторам вдалося через, як би, через вірші Тараса Григоровича, підібрали його, так сказати, в різних його моментах його творчості, такі слова, які звертали, з якими він звертався до жінок, з якими, можливо, дружив, на яких сподівався, з якими, мабуть, якась іскра любові була. І цю тему добре висвітлили, мені здається, що це було продовження цієї теми. Ваша робота «Жінки» Тараса Григоровича Шевченка, там так і називалася робота радіо. Дуже цікаво побудована, тому що дві жінки говорять про інших жінок, але вся доля цих жінок пов'язана з долею Тараса Григоровича Шевченка. Це надзвичайно така цікава, такий цікавий діалог. От. Тому, я перепрошую, мені здається, у нас дуже швидко спливає час. Ми, на жаль, сьогодні не зможемо згадати всі роботи, і нехай учасники не ображаються, тому що обмежені ми часом. Але ми підійшли до такого кульмінаційного моменту. Все ж таки, мені хотілося б, щоб ми сьогодні назвали роботи, які вибороли гран-прі. І якщо вони десь запали у вашу душу, щоб ви поділились своїми враженнями і міркуваннями з цього приводу. Давайте, може, з радіо тоді вже і почнемо. Ну, давайте, значить, на радіо було представлено 35 програм. Ну, я вже сказав, що гран-при Всеукраїнського фестивалю «Кобзар єднає Україну» визнано програму «Світанкове село». Це Вінницька регіональна дирекція «Вінтера». Автор Зоя Тищенко і звукорежисер Тетяна Левченко. От, робота, ну, присвячена долі
воїна АТО, який загинув там, ну, в одному з боїв. Але це все сповідь матері перед людьми, яким був її син, як вона з ним спілкувалася, от, як вона з ним говорила щодня, щоденно вона мала з ним болівала, переживала. Вона вже знала навіть тих хлопців всіх, які з ними і з ним там служили, розумієте? От. І оці її міркування, переживання, вона якось стала над, ну, розуміння є того, що це її дитина, от, але ця дитина вже належить, як би сказати, всьому українському народу, тому що він пішов і жертовно себе віддав цій батьківщині. Але головне, що ця побудована ця програма надзвичайно, я б сказав, ну так, професійно. От. І просто скільки було емоцій, що, ну, я вже казав, що всі плакали, всі плакали. От. Тому, звичайно ж, якщо… Телебачення плакало минулого разу, зараз просто так, ну, таких сліз, розумієте, як минулого року не було. Зараз народ трохи зачерствів, але тут, якщо гарно зроблено, як казав Іван Франко, якщо штука гарна, то майстерна, то ясно, що вона викликає емоції. Що стосується телебачення, то гран-прі у нас вибрала одностайно дуже потужна робота. Ну, я думаю, що не те, що на всіх попередніх фестивалях наших тут, от у Черкасах, їх не було. Я думаю, що такими роботами може похвалитися далеко не кожен фестиваль навіть такого міжнародного чи європейського рівня. Тут це була робота, ну, це було, по-перше, кіно. Високопрофесійне. Да, його представили об'єднання кінематографістів України «Кінологос». Це трилогія, десь так в межах кожен фільм до 30 хвилин, 28-29. Це, так вона і називається, Тарас Шевченко, автор фільму і режисер Дмитро Ломачук. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той то зами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі у печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий, розкошний, пече вода в синє море, та не витікає. Козак свою долю, а долі немає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди йдеш ти, не спитавшись, на кого покинув?
батька неньку стареньку, молоду дівчину, батька неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде, ні поплакать, ні поговорити. Я хочу сказати, що роботи подібного штибу, вони вивищують сам фестиваль, тому що, ну, це не є секретом, скажімо, ця робота, вона номінувалася на здобуття національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Так? І те, що ця робота, вона була представлена саме на наш фестиваль, ну, це честь, що серйозні дуже творчі сили звернули увагу на наш фестиваль. І дуже хотілося, звичайно, щоб хтось із наших колег виборов, тому що це не телевізійники, але настільки високохудожньо, високопрофесійно зроблений цей фільм, що просто честь і хвала. Хотів би також відзначити роботу наших полтавських колег. Це про, як вона, Соловецькі в'язні. Микола Іванович починав іще там, це був перша, тоді частина була представлена на минулому фестивалі. Зараз продовження. Продовження – це, скажімо, це про тих наших велетів духу, які дали своє життя за незалежну Україну. А взагалі, розумієте, було дуже багато відважних робіт. Я зараз точно, ну, уявіть собі, за півтора дні переглянути 70, але от я навіть не пам'ятаю, хто це із наших колег робив. Страшні просто факти. От хто ж це, яка ж це, з Кропивницького була робота, про кам'яні баби. Запоріжжя це було про Хортицю. Про скіфські баби. Так, да, от скіфські баби, виявляється, тільки в одну Одесу було вивезено 300 наших скіфських кам'яних баб. Сьогодні їх в Одесі залишилося тільки 30, а 270 де? Розлізлися по чиїхось дачах. Поїхали де там? Ну, я не думаю, Янукович такі речі не збирав. Значить, інші якісь маленькі Януковичі їх до себе позабирали. Ну, Януковичі – то така справа. Але називали такі фрази, скільки цих баб вивезло в Ростов, в Краснодарський край. І це виходить, що продовжується історія торгівлі і крадіння нашої з вами історії. Але це ж артефакти. Чи, скажімо, знову ж таки, мені здається, це таке не Запоріжжя було. Запоріжжя іншу тему підняло. Що таке Хортиця сьогодні? Наша славетна Хортиця. Виявляється, що сьогодні Хортиця, ну це добре, що це улюблене місце відпочинку, але туди сьогодні їздять тільки смажити шашлики. І показали, що робиться там. Що робиться там після того, як наші з вами українці славних прадідів, великих правнуки погані. Сьогодні головне для нього прийти на Хортицю і засмажити там, на свинючіті, залишити це все так, воно є. Я це говорю зараз чому? Тому що не лише ми говорили про АТО. Бували, звичайно, випадки такі, не будемо називати, щоб не ображати колег в ефірі, ми їм скажемо по телефону. Скажімо, одна із наших філій представила, ну, так, знаєте, щоб галочку там відбути, що, ну, поставили роботу на фестиваль. Це була звичайна робота, яка кожного тижня з'являється у них в ефірі. Нормальна циклова програма. Ну, так подивилися. Ми всі ці програми, ми навіть її не стали дивитися. Ми її просто бачили з ефіру. Ми її бачили в ефірі, розумієте, і так глянули, думаємо, ну що, ну, молодець, спасибі, що ти про нас не забув. Але деякі є, от, скажімо,
малесенька в Смілі, пам'ятаєш, яка блискуча, там 8, 9, 12 хвилиночок. Бабуся 94 роки. І ця бабуся, займається чим? Вона, поезія, вона пише про Тараса Шевченка, розумієте? От про таких людей треба розповідати. 94 роки, якийсь він. А дідусь, де він це, здається, робили наші. Це Івано-Франківщина. Як дід, учитель музики колись, на баян у нього на цьому на велосипеді ззаду. В мене так, от, бачите, показую, ніби сам їду на тому велосипеді. Він на зубок вивчив Тараса Кобзаря. Він сьогодні ходить по школах, і як він розповідає про те, він, розумієте, це одразу нам все це згадалося от, в «Вавилон 20». Ага. Такий собі філософ, бо він пасе, він кіз пасе, розумієте, і декламує Шевченка. Олександр Миколаївич, у нас розмова сьогодні почалася з того, що ви зазначали, що менше було робіт, які пробивали на сльозу, але… Тим не менше, були роботи, які дивували, які щось нове відкривали, ну, те, що стосується гран-при, чіпляли. То тут, я думаю, що нам тепер, щоб досягти такого рівня гран-при, яке воно було в цьому році, це стосується телевізійної частини, то ой-ой-ой, нам іще там так треба працювати, тому що планка вже поставлена. І ми цю планку знаємо, ми цю планку вже взяли. А от тепер наступного фестивалю, я сподіваюся, що у черкащан вистачить одвагу, ну не знаю, вічним чи не вічним, але продовжити цей фестиваль, то нам уже дотягатися до того, а нижче ми вже не маємо права. Ну, я ще як представник вредної професії, яку ми скам несемо на собі, хотів би покритикувати і нас з вами, і нашу розмову. Значить, ми трошки вдалися, і прошу вибачення ведучі, вдалися у такий творчий аналіз і показали, які ми розумні, як ми це знаємо, як треба робити. Ну, ми ж справді розумні. Так, це видно ж по нас. Але я хотів би, дійсно, я дякую, що ви згадали про Смілу. Хотів би, щоб ми запитали, я запитую тут в ефірі, тих колег із Суспільного телебачення з областей, а чому ви проігнорували? А можна? Можна? Да. Чого ви проігнорували? Я не хочу називати знову їх, але, мабуть, є люди, які... Я здогадуюсь, що... От, тому що нелегко було Михайлу Михайловичу переконати і окремих, скажімо, власімущих людей, що це треба проводити цей фестиваль, бо вони щось не дуже громко кричать про патріотизм, а цього щось не розуміє. І я думаю, він у них квасний. А я далі хочу знов і висловити як побажання. Спочатку запитую, а чому, скажімо, такі загально, як себе зачисляють до загальнонаціональних там каналів, там плюси, там мінуси. Які називають себе лучшими каналами країни. Чого вони ігнорують подібні заходи? Я чогось їх не бачив. А для них Шевченка, мабуть, немає. Мабуть, у них інші герої. На екрані, принаймні, там не дуже багато ми знайдемо. А якщо знайдемо, так воно щось обов'язково спинить. То я, щоб ми знову-таки покритикую нас з вами, Олександр, щоб ми не заговорили тему. От я конкретно хочу, щоб запитати, тих, чого не брали участь, конкретно хочу похвалити дійсно телебачення Сміли, і думаю, там у нас знайшлися сили. Це містечко, де живе 70 тисяч людей. Відзначити. І там дійсно проростає, скажімо, насіння українського духу. Так. Але хочу і навіть уповаю до керівництва каналів інших цих заходів, що давайте полюбіть і ви Україну не до рівні такого крику, а до рівні творчого інтересу, і до глибини власної навіть кишені. Тоді зникне та проблема, яку мимоволі Олександр Миколаївич поставив. Що, ну, це за умови, якщо нашу програму вони побачать, тому що ми ж йдемо з ними паралельними курсами. Зараз ж панує, давайте відверто скажемо. Нехай люди, які нас сьогодні дивляться, самі собі зададуть запитання, чи поставлять запитання, і ви теж, коли перемикаєтесь, то одна справа, ви будете дивитися Рось,
Чи ви будете дивитися плюси, мінуси, лучші телеканали страны і так далі? У них там будуть там пані та пані християнка і панянка. Я все-таки хочу, мені теж перемагає в мені адміністратор, і я все-таки... Ви мені сьогодні затикаєте рота, навіть як голові журі. Так, вибачайте. Дивіться, але я, на мій погляд, треба все ж таки, я перепрошую. Не заговорювати ідею, я хочу, щоб ведучий поставить... Я повернемось до того, що почали. Подякуємо. Яким буде фестиваль наступний, хто буде брати участь і наше завдання. Бо наші побажання просто, вони не збудуться просто. Зараз, це все плаче Ярославне. Ми говорили так, от, з пані...